мовно-язикове непорозуміння. Парламент планує надати російській офіційний статус. Чи я вважаю, що необхідні зміни до мовного закону? Я відповів так. Бізнес тим часом демонструє свідому позицію. Одна країна, єдина історія, втім, різні герої. Ми настаїли на тому, щоб проспекту Небесної Сотні і вулиці Інглезі були повернені в предыдущі названня. Проспект маршала Жукова. Чи витримає Україна перевірку на демайданізацію? Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. Говорить Великий Львів. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 18 червня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.